Отже, в'яжем далі. 5 рядів. Це у нас третій. Зараз ми його швиденько зв'яжемо. Пряме полотно без візерунків, бо візерунки ще більше стягують полотно. Тож просто пряме полотно. Чесно кажучи, я таки не можу визначитися швидше мені з гачком, чи ось так от просто рученятками оце все, без інструментів. В принципі, ця пряжа позиціонується як пряжа для в'язання саме руками, без інструментів. Але... І з гачком класно. Особливо візерунки. Коли є візерунки, гачок дуже сильно допомагає. Тож, коли маєте багато якихось візерунків, по-перше, краще мати перед собою схему, а по-друге, гачком і справді легше це робити. Вся нитка пішла перекручена, трошки розпустилася. Дякую за вподобайки, друзі. Щоб поставити вподобайку, просто треба двічі стукнути по екрану телефону. Якщо ви з телефону дивитеся цю трансляцію. Так, четвертий ряд пішов. Весь час так дивуюся, коли наступний ряд.